Я чисто так по этому самому. Да прибери эту сыну. Свою сыну показываю. Да. Бо це ж як записували, помниш, Лютенко, то, щоб ага. Коло двору, я, є ж це відео, тут навіть в телефоні є. Да, так що, будемо надіятися. Ти пишеш відео? Так, YouTube. Так що, так і я ще туди не добрався. А люди так. Гроші заробляють на ньому. На чому? На YouTube. Блогер. Лучше я на кошках заработаю. На кошках тренироваться надо. Так, ну что это? Что там еще, Петрович, этот? Вроде все, да? Пока все. Значит, этот топор, постель. Вода основная. Вода. Картофель. Так, Дима, який буде год? А ну, розказуй. Год буде урожайний. Так. Урожайний, куди ми дінемося? Так, Славик, ну а ти що пожелаєш на цей? Здоров'я саме головне. Тоже хорошо. Тоже основне. Да, ну що ж. Будем надіятися. Що нам остається? Надежда умирає последней.